за роботу, яку ви чесно і достойно виконали, перебуваючи в зоні терористичної операції на Сході, як в Іловайську, так і в Волгоєрську. Час створення нашого підрозділу «Світязь» практично недовгий. Але повірте мені, що за цей нетривалий час рота міліції особливого призначення «Світязь» зарекомендувала себе з кращої сторони. Як дійсно патріоти, як дійсно віддані і справжні сини нашої батьківщини. Нагороджених 56 чоловік відзнаками і 24 чоловіка отримали учасники бойових дій. Це велика подія для кожного. Знаєте, може вона там, ну, не важливо, яка нагорода, важливо, що людину відзначили. Але війна колись закінчиться, у когось є діти, у когось вже внуки є, хтось візьме цю нагороду і скаже, оце мій дід воював за Україну, а мій батько воював за Україну, мій брат воював за Україну. Я просто вам бажаю, щоб ці нагороди і ці звання ми отримали в мирний час. Все-таки ми ворога перемогли, щоб у нас був мир, була незалежна держава, щоб дали можливість ви свої професійні навички, свої знання отримувати і показувати в мирний час.